Територіальна реформа, каже заступник голови Тернопільської облдержадміністрації, покликана вдосконалити територіальний устрій в державі та створити громади, які б самостійно забезпечували свої функціонування та розвиток. Ми хочемо, щоб це рішення було компромісне, щоб воно враховувало інтереси мешканців з одного боку, з другого боку, щоб воно дало якийсь поштовх розвитку цим нашим містечкам, селам і, скажімо, дозволило всім мешканцям без винятку отримати якісні адміністративні послуги. Реформа, каже Леонід Бицюра, передбачає об'єднання міст і сіл у територіальні громади згідно з критеріями. Відстань по доїзду між громадами. Фактично, законодавець дав обмеження 20 кілометрів, пов'язане з наданням послуг, наприклад, по медицині або по невідкладним службам. Так. Та ж сама пожежна допомога. Ще один параметр – це наявність загальноосвітньої школи першого-третього ступенів. Сільських рад і голів, каже Леонід Бицюра, як таких не буде. Замість них кожне село обере свого старосту. Також пояснює заступник голови ОДА, населені пункти мають об'єднатися навколо адміністративного центру територіальної громади. На цю роль можуть претендувати міста, обласні та районні центри. Ми вже мали змодельовану таку громаду Тернопільської області, це було спочатку 39 громад, зараз ми виходимо на 26, можливо, там зміни є, скажімо, визначено ще практично майже 20 громад, які можуть потенційно бути з адміністративними центрами об'єднаних громад. Створити територіальну громаду прагне і село Байківці, що неподалік Тернополя, і об'єднати навколо себе воно має на меті 13 інших сіл. Поросло річка Гнізне, ми плануємо Дубівці, Шляхтинці, Лозова, Стегниківці, Гаї-Шевченківські, Байківці, запропонували смиківцям, а також запропонували Дубівці, Нижній Івачів, Верхній Івачів, Чистилів, Плотича, Великий Глобичок теж має намір об'єднатися до нас, Біла, Гаї-Гречинські і Курники. Оці всі села, і по розрахунку ми зможемо кожну територіальну громаду, яка об'єднається до нас, із власного бюджету кожного року вкладати не менше 2 мільйонів на розвиток місцевої інфраструктури. До слова, об'єднатись у територіальні громади міста і села мають добровільно. Та не кожен населений пункт погоджується із цією реформою. Так було і в них, каже Байковецький сільський голова. Вони логічно мислили, навіщо нам до себе брати когось, коли ми ці кошти можемо використати на свою громаду і розвивати її набагато краще. З однієї позиції це правильно, але з іншої, рахую, що це неправильно, тому повинен тут іти бути державницький підхід. Ці громади, які попали в зони не близько біля міста Тернополя, де немає бюджетоутворюючих підприємств. І коли ми вели довгу дискусію, все-таки дійшли висновку, що ми повинні запропонувати слабшим територіальним громадам влитись в нашу громаду, а ми готові через спільні проекти розвивати ті території. Реформа, кажуть сільський голова і заступник голови облдержадміністрації, надає чимало переваг. Серед яких те, що територіальні громади зможуть самостійно розпоряджатися своїми коштами і матимуть більше повноважень. А це, у свою чергу, допоможе всім населеним пунктам повноцінно розвиватися. Скільки громад буде на Тернопільщині, каже Леонід Бицюра, знатимуть у червні, оскільки тоді інформацію мають подати на розгляд Верховної Ради.